Допомогти зимуючим птахам – таке завдання в лютому перед собою поставили представники дитячого екологічного парламенту. Вони провели розширене засідання, на якому прозвітували про виконану роботу за минулий рік і запланували природоохоронні заходи на наступний період своєї діяльності. Районний дитячий екологічний парламент функціонує другий рік. Це об'єднання учнів виконує одну основну місію – природоохоронні заходи, які мають покращити екологічну ситуацію. Нещодавно відбулося чергове засідання юних парламентарів-екологів, на котрому делегати-депутати від різних шкіл звітували про виконану роботу за 2010 рік і складали план заходів на 2011. Серед задумів, які вдалося реалізувати – масові прибирання і озеленення територій, де навчають або проживають діти. Проводилася і роз'яснювальна робота серед школярів, яку здійснювали самі ж учні. Навіть один папірчик, яка дитина не викине, це вже велике збереження природи, адже той самий папірчик, він впливає на нашу екологію погано. Кожна дитина тим більше може закликати більшість дітей, щоб вони не робили шкоди природи, не ламали дерев, не руйнували саму природу, адже це наше життя. Координаторами районного дитячого екологічного парламенту є районний еколого-натуралістичний центр та природний заповідник Горгани. Саме ці три природоохоронні інституції планують і реалізовують спільні заходи з охорони природи. Головними дійовими особами найчастіше виступають діти. Легше працювати з дітьми, тому що вони хочуть більше працювати. Дорослі також, але діти, вони більш щирі, більш правдиві. І вони те, що роблять, вони оцінюють свій труд. І дуже прикро, що вони якраз помічають помилки дорослих, тому що дорослі не все виконують те, що говорять. Плоди спільної співпраці відзначила і завідувач екологічного відділу РЕНЦУ Наталія Гнатюк. Завдяки заповіднику гуртківці центру мають змогу детальніше вивчати флору Карпатського краю, відвідують екологічну стежку Горгани. Дізнаються, які нові види рослин і тварин потребують особливої охорони. І про те, наскільки збільшилася чисельність наявних видів. Спільно борються з головними проблемами. Одна з них – це сміття. Це проблеми сміття. Тобто створюється група учнів шкіл району, які вирішують, яким би чином краще нам створити такі умови, щоб менше відбувалося забруднення, викиду сміття і на території біля школи, і на території сіл, міста в цілому. Районний дитячий екологічний парламент вніс у перелік своїх завдань багато пунктів. Головний на місяць лютий – допомогти зимуючим птахам. Хоч на дворі потепліло, але ще можливі і морози, і снігопади. Щоби привернути увагу до цієї теми, в РЕНЦІ проведено КВК – інтелектуальне і забавне змагання. У роботі дитячого екологічного парламенту взяв участь депутат Надвірнянської районної ради, голова постійно діючої комісії з питань земельних відносин та аграрної політики Іван Забронський. На такому заході він вперше, але обіцяв взяти до уваги екологічні питання, які піднімали учні. Ті питання, які будуть задавати, я підготуюся, може, щось ми для роботи комісії почерпаємо, візьмемо собі на замітку. І ті питання, які будуть зараз тут підніматися, ми над ними будемо працювати. Я думаю, що фактично наші молоді діти – це якраз це є наше майбутнє, які мають вже починати любити світ, природу і вчитися також працювати і зберігати її. За активну гру в КВК учасники нагороджені книжками. Їх у подарунок презентувала Надвірнянська районна рада.